20 березня 2022 року була прийнята постанова 332 щодо виплати допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам. Нею передбачено, що всі внутрішньо переміщені особи, які перемістилися із тимчасово окупованої території або із території, на яких проходять бойові дії, мають право отримати допомогу. Також допомогу мають право отримувати, якщо внутрішньо переміщені особи перебували на обліку до 24 лютого 2022 року та на 1 березня отримували допомогу на проживання, в тому числі на оплату комунальних послуг. Для того, щоб отримати допомогу, необхідно. Людина має право сама оформити допомогу у мобільному додатку «Дія». Для того вона заповнює там заяву, всі реквізити, і потім вони ці реквізити всі перевіряються, і допомога буде виплачуватися на її рахунок. Також внутрішньо переміщені особи мають право звернутися до ЦНАПу, до уповноважених осіб сільських рад або до структурних підрозділів соціального захисту населення. Неповнолітні діти можуть звернутися самостійно, малолітні діти звертаються або з батьками, або з представниками. Це дід, баба, повнолітні сестра, брат. Для того, щоб отримати допомогу, внутрішньо переміщена особа повинна отримати довідку про те, що вона є внутрішньо переміщеною особою. Підійти в управління, подати заяву, мати при собі паспорт, ідентифікаційний код на дітей, свідоцтво про народження і обов'язково мати розрахунковий рахунок, це по стандарту iBank. Або принести заяву нам, щоб було видно, де цей рахунок, або якщо вона може у мобільних додатках банків сама роздрукувати і прийти із ним. Допомога буде виплачуватись для того, щоб людям допомогти. Було постановою передбачено, що реєстри складатися отримувачів будуть 12, 22 і 2 числа кожного місяця. Якщо людина звернеться, в незалежності від того, якою датою до нас, вона отримає допомогу за цілий місяць. Якщо вона звернеться до 14 квітня, то отримає допомогу березень та квітень включно. Розміри допомог на дітей і особ з інвалідністю будуть 3 тисячі гривень, на всіх інших – 2 тисячі гривень. І хочу сказати, що ця допомога не буде враховуватися у середньомісячний дохід при тому, як буде подавати, наприклад, вона ще може звернутися на іншу допомогу, то ця допомога на проживання не буде враховуватися. Хочу сказати, що держава вже профінансувала, і допомоги у нас усі за березень і квітень на сьогоднішній час вже проплачені. І плануємо, хто буде звертатися на допомогу внутрішньо переміщеним особам на проживання, уже або звернувся, ми будемо складати от зараз реєстри на 12 число. Після 12 люди вже зможуть отримати цю допомогу. Ну і ще якби планують, що до кінця неділі Дія запрацює, і людина зможе сама, не виходячи з дому, ми знаємо, що це дуже удобно, зможе оформити цю допомогу. Так як от є підтримку, от кожен оформляв там 6,5 тисяч, 1000 гривень. Да, якщо вона отримувала у себе за місцем проживання такі види допомог, наприклад, при народженні дитини, одинока мати,
малозабезпеченим сім'ям, особам з інвалідністю допомогу. Вона звертається до нас із заявою, пише заяву встановленого зразку. Ми будемо запитувати справу на інформаційному центрі електронну, так як може людина звернутися, де вже соцзахист не працює. І будемо далі продовжувати платити ці виплати. Допомога внутрішньо переміщеним особам на проживання буде платитися до кінця воєнного стану та місяць після.